Друзі, ну що, я в Будапешті і сьогодні знову хочу з вами розкрити це місто, а саме його перші відчуття, тому що я тут перший раз. І все, що я буду розмовляти зараз з телефоном, все ви будете чути, а потім я це передам вам через ролики в Ютубі. Розкажу вам від того моменту, коли я сюди потрапив, які в мене були думки до того, які думки зараз, які очікування. Ви отримаєте самі інтимні, самі пікантні штучки, які активовують мене. Думаю, що активують і вас. Знаєте, яка штука? Штука в тому, що я приїхав сюди вечором. І моя душа крикнула «Вау!». Коли їхав сюди, я думав, ну, місто схоже на Львів. Нічого такого особливого. Ну, у Львові вже звик, бачив багато чого. І зрозумів, наскільки я помилявся, друзі. Я помилявся по простій причині. Тут красиво. Тут красиво по тому, що стільки статуй, стільки будівель, які не вкладаються в голову. Як комусь ця ідея прийшла, як вони запустили її до реалізації. Як вони це зробили? Чому вони це зробили? Звісно, завдяки моїм колегам, а саме колезі Оксанці, які я дуже вдячний, вона розповіла багато таких історій, які активовують. Тобто я почав розуміти, чому відбувалися такі зміни, чому відбувалося будівництво. Наприклад, ця статуя, так, яка заді мене, цей такий монумент, він носить досить велику історію. Історію того, що був заснований Будапешт саме з цього місця. І колись це була також проста ідея. Тому сьогодні я хочу зразу керувати тим, щоб запалити себе і вас, діяти масштабніше, мислити масштабніше. Тому що ці люди, які тут все створювали, вони пережили, повірте, багато чого. Звісно, багато проєктів, які тут реалізовані, багато будівель, які тут збудовані. Вони були збудовані по, ну, деколи драматичним сценаріям, деколи оптимістична мотивація була, що вони хотіли зробити щось краще. Але все починалось з ідеї, прикиньте. І ось коли, їхавши сюди, я думав, тут не гарно, там, ну, нічого вражаючого, я приїхав сюди і сказав, Боже, Ростик, ну ти помилявся. І помилявся ще й як. Тому що зараз я дивлюся на місто Будапешт, і ви зараз бачите тільки частину, яку я вже бачив, і далі буде ще більше всього. Я кажу, що всі ідеї можна реалізувати, всі повністю ідеї, які приходять в голову, як би не було там масштабування і не масштабування, але всі ідеї можуть бути реалізовані. Якщо подивитись, наприклад, на ці красиві пам'ятники, які запалюють аж самої середини, тому що і здалека вони гарно виглядають, і зблизька вони виглядають гарно. Коли вчора, проїжджаючи тут, я бачу їх вечором, я сказав собі, тут крутіше, тут гарніше, тут щось новіше, тут якісь нові емоції. І мої думки зі Львова, вони затоптались. Тобто тут повністю все круто. Чому є такий колорит? Тому що я приїхав сюди, по-перше, я не знаю мови. Все почало поєднуватись, запалювати мене зсередини, тому що мовою я володію там чуть-чуть англійською, тільки її вивчаю, навіть не володію нею добре. Можу щось замовити, похарчуватись, там, попити, поїсти. А коли вони говорять на іншій мові, я бачу таку красу. Зараз я вам прокручу її. Ну дивіться. Краса, правда? А це була колись ідея. Ідея, яку люди почали реалізовувати. І вона мене запалює, тому що я розумію, масштабність мислення потрібно збільшувати, потрібно зростати разом з тими людьми, які хочуть чогось. Тому що справді збудувати ось, ну, я не знаю, велетенську статую може кожен, але щоб зблизька, по деталях, можна було побачити оцю педантичність, цей ефект, це може не кожен. Тому я хочу розглянути ще раз свої проекти. Звісно, в багатьох проектах я робив багато таких кроків, які, ну, були зроблені для пришвидшення процесу, і буду їх переглядати. Тому рекомендую, якщо в тебе є ідея, і ти думаєш, чи сумніваєшся, чи відкладаєш її на потім, чи просто стараєшся її уникнути,
перевір ще раз, що вона тебе запалює. Якщо запалює, то скажи собі, я якщо буду її робити, то буду робити якісно. Тому що все, що зроблено якісно, воно залишається надовго і носить хорошу історію. Це справді приємно. Ой, зараз я переходжу дорогу, до речі, тут всі так усміхнено. Усміхнено. У-ху! Мені, бачите, от скільки позитиву, так? Це чудові люди, чудова атмосфера, того, що всі усміхаються, де б ти не був, з ким би ти не спілкувався. На дорозі тільки стоїш на пішохідний, зразу пропускають. Круто, ну приємно, як мінімум. І оце все як поєднюється, я просто отримую кайф. Звісно, ви ще не бачили всю красу, що я бачив я, тому що в Будапешті є стільки мостів, які просто заставляють пустити слюнки, слюнки такого задоволення. Знаєте, куди я спустився? Міст, який нібито не працює. Дивіться. Бачите? Щоб ви бачили його красиво. Я вам показав зараз частину того, що я захоплююсь ним. І хочу побачити більше. Вау, я бачив більше, я бачив фонтани, я зараз вам покажу. А поки буду йти, розкажу ще про те, що я казав з ідеями. Робіть якісно, робіть педантично. Придирайтесь, якщо вам не подобається, не думайте, що це сподобається комусь. Якщо цей продукт чи товар не буде подобатись вам, важко буде його реалізовувати, важко буде доводити його цінність людям. Робіть з любов'ю, кохайте свій продукт, свою ідею, яку ви реалізовуєте, тому що лише таке кохання зможе допомогти вам її просувати. І я тепер горжусь тим, що більшість своїх продуктів інколи реалізовував просто педантично. Так педантично, що був сам шокований. І це тепер окупається сторицею. Хоча, звісно, тоді це забирало багато енергії, це забирало багато фінансів. Але тепер я знаю, що продукт, він несе ту цінність, яку я хочу донести своїм клієнтам. Це приємно. Тому люба ідея має право на життя. Якщо ти зараз дивишся це відео, ти думаєш, що твоя ідея не має права на життя, бо тобі хтось це сказав, викинь це з голови. Ти хороший. Чи добра, чи хороша. І якщо тобі ця ідея подобається, зроби її такою хорошою, презентуй її світу. Презентуй. Дивіться, який фонтан класний. От я хотів його показати. Дивний міст, який проходить без води, прикиньте. Ну, в принципі, видно, що тут була волога. Напевно, коли на місто находить з гір багато води, тоді вона вже заповнюється і протікає. Але хто знає, друзі, хто знає, це тільки знають історики або ті, хто тут живуть і бачать факти. Ось, я рухаюсь далі. Будемо зараз розглядати пікантні штучки емоційного запалу, бо я ситий. Сьогодні зранку спортзал, сніданок був також дуже наповненим. Потім кава, потім фречі, і я вже тут. І я тут готовий ділитись з вами красивим Будапештом, а саме своїм поглядом, своїми емоціями. Рухаємось далі. Зараз я знаходжусь ближче до цього чарівного фонтану. Тут класні чайки. Знаєте, чому класні? Тому що я підійшов до них, і вони тут так оглядаються на мене, так приємно. До речі, знизу щось їде. Тільки що знизу, я не знаю, чи ви чули цей шум. Була така вібрація дивна. Напевно, це метро. А, до речі, дивіться, зараз, якщо взяти глибше, ось там є класний зоопарк, який дуже хвалять в Будапешті, кажуть, багато тварин є. І це один з єдиних зоопарків, де множаться бегемотики в неволі. Прикидуєте? Ось так круто. Зараз я хотів відкрити в парку, в тиші такій, в гармонії, одну класну фішку. Фішку подяки. Ну, тому що хто знає, хто не знає, хто пробував, хто відчував це, що подяка, вона притягує. Притягує подяку, притягує більше старань в вашу сторону. Тому що ніби просте слово, там, дякую, семкію, дінькує. На різних мовах звучить по-різному, але привабливо звучить. І одне слово, воно здатне зробити так, щоб люди вам ще більше хотіли допомогти, більше зробити цінного. Чуєте знову цей шум? Чули, так?
Ось багато людей хочуть чути більше подяки, тому що ми, коли дякуємо людям, ми проявляємо свою увагу до них і цінимо те, що вони роблять. А зараз в світі, коли кожен зацікавлений собою, мало такого. Мало подяки, мало щирості, яка відкривається у людини. Дуже мало. І в ці моменти такого спокою, паркової прогулянки, я хочу відкрити це. Відкрити, щоб ви більше дякували, більше спонукали людей дякувати вам. А спонукати найкраще – це власним прикладом. Тому що вони будуть дякувати вам, ви будете дякувати їм. І дякуйте, ну, щиро, тому що фальшива подяка, вона не є такою, якою би хотілося. Як подякувати щиро? Один дуже хороший момент – відчуйте те, що от перед подякою, що справді вам подобається в людині, що справді вона вам дала цінного. Наприклад, вона готує для вас смачну їду, або вона зробила для вас такий крок, який ви не очікували. Відчуйте цей момент, переживіть цей кайф, який прийшов до вас після дії цієї особи в вашу сторону. І тоді зразу, давайте зразу цей фідбек. От тоді це буде щирість, знаєте, якісь там маніпулятивні техніки, чи якісь фішки, тобто це все буде безглуздо. Давайте просто щирість. Ось, і я стараюся це робити якомога частіше, пускати через середину себе цей вже результат, тобто цей факт, виносити його і ділитися тою подякою з людьми. Це кайф, це реально кайф. Так, давайте подивимося ще. Бачите, за мене красунчик міст з таким сухим, без води. Ну, те, що я говорив, що він дуже дивний. До речі, я бачу маленьких голубів, і вони, напевно, ще не вміють літати, я хочу, щоб ви подивились. До речі, побачити голубів маленьких – це дуже складно, де б вони були. Згадайте собі, скільки разів ви бачили маленьких голубів. Відповідь буде така ж сама, як у мене, дуже рідко. Не знаю, чи ви бачите, як вони там… О! Бачите, так? Вони там куперсаються, щось роблять. А я рухаюсь далі, наша історія в Будапешті, а саме мої емоції від Будапешту продовжуються. Рухаємось. Пам! А, ну що, друзі, я знайшов, куди зараз мені податись. Я ніколи не був в метро, а саме в Будапешту. Тому зараз саме час відкрити вперше його для себе та й для вас. Кажуть, що це маленький трамвайчик, який їздить під землею. Хоча говорити і бачити – це різні речі. Давайте поглянемо. Кажуть, що це одне з найстаріших метро. Першим було в Лондоні відкрито, а це через 30 років друге. Тобто одне з найстаріших метро. Ну що, я заходжу. Ось так виглядає вхід. Go! One way. Yes. Okay. How much? Ticket. How much? Ah. Okay. One question. Please. How much is one ticket? 350. 350 euros. €1. But I'm sit down here and stand up for center. Yes? There. Yes. Central. Is this Dunai? Yes. That's last stop. British Market there. Last stop. Dunai. Yes. I'm sit here and one stop and Dunai. No, one stop. Last off. Last at 3, eh? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You want to Dunai? Dunai, да. This the end. The end. End, yes? This line, this the end. Oh, okay. Yeah. Vörös Marti tér. Okay. Az is hogy a Dunához akar menni, tehát az a Vörös Marti tér. Nem értette. Okay, I'm 10 euro. No. I'm sorry, I can't accept euros. Ah, okay. I have foreigns. Okay.
I'm have phones. Yes. I come back here is Dunai, yes? I come back here this train, this metro, yes? You can, but another ticket. Ah, this is okay. Two tickets. Yeah, two tickets, yes. Please, I'm 100. Yes. Спілкуюся по-англійськи не дуже. Ви тільки що це побачили. Так, я маю форінти. І я маю два квиточки. Я їду до Дунаю. Thank you. Here, yes? Okay. I composed this here. I composted this ticket. I don't know. I'm not a local. Okay. We have a different kind of cars. Okay. This ticket is not good, yes? But I don't know. Nothing about it. Коротше, я вийшов з цього метро, друзі, а вийшов по простій причині. Бо я не пробив квиточок, і я міг заплатити штраф 100 євро. Ось, тому я вийшов, пробив, і тепер я готовий присісти в метро і їхати далі. Слідкуємо, подивлюся, доїду, кажуть, до кінця Дунаю, тобто до Дунаю доїжджає, то буде кінцево. Побачимо. До зустрічі там. Ну що, я присів, ось так прокомпостували мені квиточок в цьому метро. Зараз бачите, який тут трамвайчик. Ну тобто, близько я не спускався, буквально метрів 20. І я трошки був шокований, що тут немає компостера, як в наших там львівських чи інших трамвайчиках в Україні. Виходить, це повноцінне метро, і квиток треба пробувати при вході. Ось, тепер я їду спокійно, зробити там квиточком і зустрінемось з вами на кінцевій зупинці, там, де багато краси. Ну що, я приїхав в метро, незвично їздити, бо рідко катаюся на метро. Зараз я подивлюсь, куди я приїхав, чомусь мені здається, що не туди, куди я планував. До речі, знаєте, я зробив ще одну помилку. Блін, я приїхав туди, куди планував. Круто. Зробив ще одну помилку, ще не знаю тепер, куди мені потрібно вертатись. От саме цей момент трошки є незатишним. Тому я мушу запитувати людей на своїй ломаній англійській, куди ж мені податися. І це круто. Тобто ми тут зараз з тусовкою, з класними людьми, і вони, в принципі, знають Будапешт. Ми зараз з вами отак йдемо. Я і ви знайомимося з цим чарівним містом. І це набагато так крутіше, тому що ти можеш вийти з території комфорту, запитавши людину на своїй ламаній англійській, щоб вона тобі пояснила, куди тобі рухатись, як тобі рухатись. Набагато крутіше. Тобто, якщо ви десь маєте там якусь перевагу, маєте з собою друзів, колег, постаратися все рівно один день виїхати і просто вийти з території комфорту, робити те, що ви ніколи не робили. От як я зараз зробив, тобто, ну, метро, присів туди, не знав, куди приїхати. Ну, взагалі, все бачили. Я зараз відчуваю середини таке наповнення. Так. І зараз скажу, чи я вийшов, куди треба. Дивіться, які зразу класні будинки. Тобто, ми зараз знаходимось на центральній вулиці, як я розумію. Так, ого. Є супер. Так. Є можливість вам зараз навіть показати
одну з крутих штук. Тільки вітра не йти пішохідний. Ось він був там. Тому ось так, виходьте з території комфорту, долайте. Я тепер вже, в принципі, знаю, де є кінець метро, знаю, скільки коштують таксі, як на них кататись, знаю, як харчуватись тут. Тобто це все в мій мозок починає закладатися, а потім з часом переходитиме в навик і далі все буде простіше і легше. Тому дійте зараз, наступний кадр буде з ефектного місця. Па. Що, готові? Я, наприклад, готовий виконати свою обіцянку і вам показати красу, ту, якою гордиться сам Будапешт. Дивіться, спочатку заді мене ця будівля. Якщо у вас в телефоні є автоматичні оновлення картинок робочого столу, ця будівля могла прикрашати ваш робочий стіл. Що ж відбувається далі? Далі я бачу по Дунаї пливає якийсь кораблик. Кораблик, який не сказав, щоб він супер там крутий був, але все рівно на ньому є лежаки. Я піду запитаюсь, де на нього можна присісти, поплавати чи походити. Тут взагалі багато суден стоїть. Є навіть кафе судно, тільки там чомусь нікого немає. Ось, давайте, щоб ви оглянули. Так, тут, я так розумію, їде якийсь трамвайчик, я не хочу заходити на колію. І тут ще є така статуя, тобто схожа на статую Свободи, тільки як вам її показати. Ось там далеко-далеко, бачите? Так. Ну, чесно скажу, вдень тут не фонтан. Вдень тут не фонтан, ввечері тут набагато красивіше. От не вийти, будемо собі. Ось так тут живуть. А, пам'ятаєте, я вам розповідав про красивий міст, я би хочу його показати. Чомусь туди поїхала велика купа людей, там ще й на мості якісь зараз затримки з натовпу людей, вони дивляться там. Ну, дивно, що це відбувається, знаєте, як великі міста, в них тут різні свої двіжухи. Ось, пожежна їде. Угу. Ну, тут весело в них, коротше. Що скажеш? Нічого. Зараз ще хочу сходити. Тут є дуже смачні ресторанчики. Звісно, тут, якщо ви відпочиваєте, треба з собою прихватити грошиків. Прихватити грошики і відпочивати своє задоволення. Тому що це одне з тих міст, яке, ну, є досить дорогим. Наприклад, в Польщі. Там, ну, в пів рази більшість продуктів всього дешевше, і харчування, і тому подібних штук. Коли сюди приїхав, тут, ну, тут так. Закупитись в магазині євро 5 потрібно. Так, щоб на один вечір щось поїсти, попити собі. Якщо, наприклад, піти в ресторан, тоді приготуйте від 50 євро. Тобто це оптимальна вартість того відпочинку, щоб, наприклад, хоча б собі замовити там перше, друге, якийсь гарний десерт. Звісно, ви можете піти там в KFC, в Chicken Hut і відриватись там. Або в McDonald's, Big Burgers, тобто тут все це є присутнє. Але пам'ятайте, що саме в таких країнах це вважається їда для бідних. Ну, тобто вони досить бюджетні. Я зараз подивлюся, точніше не подивлюся, а переведу вам, так, там в форінтах. В середньому можна за 2-3 євро поїсти. Ого. Коротше, там щось робиться, я вам хочу це показати. Там пожежники знімають людину звідкись. З того мосту, дивіться. Не знаю, чи ви це побачите. Там багато людей, багато машин. Пожежники когось знімають. Хтось все-таки туди забрався і не міг спуститись, напевно. Ось, якщо піти просто погуляти, ну, то щоб взяти з собою якогось, не знаю, там, смаколика в дорогу, там, кава, наприклад, 3 євро, плюс булочки, я зупинявся на заправці і брав
за 2,5 євро, дві булочки. Одна з маком, така печена, смачненька, а друга... Друга, я не знаю, що, вона теж була смачна. Тобто я заплатив на гривні 70 гривень за дві булочки. Ось, тому розраховуйте, що тут вам треба мати з собою грошики. І в день, якщо будете мати хоча б євро 70-80, вам буде, в принципі, комфортно. Комфортно. Це я не говорю там про житло, про перебування десь в якихось класних готелях. Там набагато буде більше. В середньому 100 євро. 100 євро буде ніч. Там 4 зірки. 5 зірок, звісно, буде дорожче. Ви можете завжди дивитись на Booking.com, там, на інших ресурсах. Де вам буде краще, де буде вигідніше, можливо, десь будуть якісь акції чи ще щось. Тобто 150 євро для повноцінного відпочинку в день буде достатньо. Їдете, наприклад, на 7 днів, можете брати з собою там 1050 євро виходить. Тоді ви відірветесь так. Не скажу, що не будете собі відмовляти, але їсти, пити, спати будете мати де. Ну, коротше, я прийшов до того мостику, я вам його показую. Бачите, тут люди також дрімають. Тобто люди люблять спати, як і всі нормальні. Так, дуже багато зібралося різних людей, автівок. Дивіться. Ви бачите пожежники, ви бачите цей красивий міст, нехай приїде автобус. І ви побачите. А в мене зараз має бути зустріч біля того монументу, де я знімав з вами ролик. А я не знаю, як туди добратись, тому, друзі, це нова територія комфорту, яку я зараз буду долати, так би мовити. До речі, якщо я не помиляюсь, це один з найдорожчих готельчиків. Тобто, якщо ви не любите якісь відпочинки такі середнього бюджету, тоді вам не варто дивитися на якісь дешевші готелі. От, беріть зразу собі престиж класу. І це круто. До речі, вони нічим не відрізняються, коли з ними там харчуєшся, приходиш, сідаєш в ресторан, з тими людьми вони спілкуються, вони так само дихають, як вони так само їдять. Так само вони готові до нових вражень. Ну, просто вони люблять ту атмосферу, яку можуть собі дозволити. От, оце цінно. О, ви бачили тільки, що, напевно, приїхав тримайчик. Ще раз, от, хочу вам показати класно. Напевно, це плаваючі ресторани, дивіться. Сподіваюсь, вам добре видно. Так. Ну, тут захоплюючи вечором, в день так захоплення трошки осідає. До речі, якщо ви будете гуляти Будапештом і ви очікуєте вечірньої казки, вона буде тут. Тільки пам'ятайте, що в 12-й годині ночі вимикається світло і ви нічого не побачите. Тому якщо ви будете планувати десь суто такий місцевий туризм внутрішній, то до 12 години дивіться на всі місця, які є в Будапешті, тому що вони освітлюються, а з освітленням вони виглядають просто перфектно. Ну що? А я тоді в тревел і зустрінемось чи не зустрінемось ми на площі. Ми зараз це дізнаємось. Потім розкажу, як я добрався. На зв'язку. Як обіцяв, хочу поінформувати, що добрався я досить таки круто і швидко, знаєте, ще й познайомився з одним хлопцем, який живе в Америці, приїхав сюди і займається благодійністю. Настільки комунікативний, настільки відкритий, що я просто був шокований, наскільки люди змінюються, бо він каже, що на нього дуже сильно повпливала зміна місця проживання. Він взагалі білорус, спілкується на російській, він мені каже, там, you speak Russian? Я кажу, yes, of course. You speak Ukrainian? Він може спілкуватися на українській, може на російській. Ми з ним поспілкувались, я зрозумів, що людина, яка виїхала, він зараз жив деякий час в Америці, приїхав сюди, мозок каже, що в нього перепрошився. Взагалі, спілкуючись з ним,
і спілкуючись, наприклад, з людьми, які живуть в Україні, там, які вже довгий час знаходяться, наприклад, в території своєї комфорту, з ними так легко спілкуватися не вдається, тому там треба використовувати техніки комунікації. А з ним я спілкувався так просто легко і круто. Це просто було захоплення. До чого я це веду? Ну, зміна повністю всього, що було тобі комфортним, інколи виводить на такий рівень, що ти можеш сказати собі, а де та людина, яка була до того? Де та людина, яку дивився в дзеркало раніше? Чому зараз така трансформація? А все просто, тому що вихід з території комфорту робить нас сильнішими, друже. І це можна побачити на фактах. Один з фактів я тільки що відкрив для тебе. Я йду зараз похарчуюся, буду продовжувати тревелити Будапештом. Місто безмежно красиве. Я для себе долаю багато територій комфорту. Одну з них, чи дві з них, чи три з них вже не пригадую. Я записав для вас у цьому відео. Руйнуйте територію комфорту, робіть це адекватно. Відпочивайте. Та й взагалі ловіть кайф. Ставайте кращими, тому що інколи моменти вони активовують. І от спілкування, наприклад, з тим парубком, який сам про себе мені нічого сильно не розповідав, поспілкувавшись з ним, я розумію, наскільки людина сильна внутрішньо. І тим більше він зараз допомагає тим людям, які не забезпечені і живуть у цій країні, в Угорщині, Будапешті, не можуть прийти похарчуватись до нього, ну, тобто його організацію. Він займається цим благочинно, приїхавши з Америки. Живе тут, я не знаю скільки, але його комунікація на високому рівні, друзі, це вау. Тому руйнуйте територію комфорту, рухайтесь вперед. Ви ж чемпіон, правильно. До продовження. А, я тебе ще не мучу своїми відео? Окей. Це, до речі, мої друзі, вони підколюють, що я для вас відео знімаю, прикиньте. Ми з ними тут піднімаємось на Арбатський бастіон, а вони мене підколюють. І так важко підніматися, тут що й вони з боку. Це не важко, цим треба займатися. Так, до речі, треба займатися спортом. Що, друзі, дивіться, ми піднялися на одне з красивіших міст. О, я вам зараз хочу показати на Арбатському бастіоні, як виглядає саме вид з нього. Я дивлюсь, для нас є відкрита поляна. О, тут навіть затишний ресторанчик. Цікаво. Дивіться. З нього видно Дунай, ріку. Та й взагалі на всі будівлі, які там присутні. Давайте йдемо підглянемо, але піднімемось вище, тому що я розумію, вхід десь з іншої сторони. Дивіться, яка краса. Ми зараз сюди піднімемось. Sorry, man. Okay. Just out? Sorry, man. Ну так. Так вони туристи. Ну що? Ось така краса, якою можна насолоджуватися, але я дивлюсь, що люди піднімаються вище, і ми з вами це зробимо також. Поки мої друзі відпочивають внизу, ми піднімемось наверх. Ой, туристи так радо дивляться, пробують сміхнутися у камеру. Це круто. Ух ти що. Знаєте, поки я знімаю ролик, я не можу гарно подивитися, як все виглядає, тому я скажу вам зараз, що
ще якісь цікаві моменти Будапешту обов'язково буду для вас знімати. А ще один момент, секунду. А, your photo, yes? Окей, окей, sorry. Треба почекати, люди роблять фотографії. Окей. Ось ця штука, що для мене дуже гарно виглядає. Не знаю, чи мені буде добре видно, але в розширенні хорошому, думаю, буде видно. Окей. Я вам поділився своїми враженнями. Тут справді можна захоплюватись цією красою. Тут є спокій, тут є вид, який заворожує, включає фантазію. І тут є таке внутрішнє відчуття активації творчості. Тому я зараз буду поринати в неї. Щось там годить. Ага, це бачите, якийсь храм. Я буду поринати в неї, а ми продовжимо наступного разу. Ось так, друзі, в Будапешті очікують до книжкового магазину. А ви коли зустрічали таку чергу у Львові? Дивно, правда? Мені цікаво, можливо, це вихід нової книги, можливо, вихід наступного бестселера світового. Але факт є фактом, люди зібрались. Продовжуємо. Є ще дві цікаві будівлі. Одна з них є знаменитий парламент. Парламент, який приносить багато щастя тим, хто тут працює. Дивіться, чому. Я спробую показати вам більш розкрито цю будівлю. Ну, коли я її побачив її ще раніше, душа в мене просто запалилась. Але тоді було темно, я думав, відео для вас не буду знімати. А зараз насолоджуйтесь цим видом. Там ще такий купол, я не можу його зараз знайти. Ну, над цією будівлею працювала велика кількість людей. І працювали вони, як бачите, від цього серця. Ось, а зразу з боку є така будівля, як музей. І зараз можете побачити, який тут ходить трамвай. Він один з довших таких трамвайчиків, який доставляє жителів та працівників парламенту на їхню роботу. А ми рухаємось далі. У-ху! Важливий інсайт, знаєте, я помітив таку штуку, що дуже багато людей бігають. Бігають по Будапешту і, напевно, вони мотивовані ось таким краєвидом. Вони бігають попри ріку Дунай. Бігають, бігають кожного дня. Коли я тут не проходив, люди просто беруть і бігають. Це круто, бо коли бігати на стадіоні кругом, воно ж виснажує, а тут просто можете побачити, яка краса.
яка краса якась захоплює, захоплює аж до того, що люди настільки мотивуються заняттям активності якоїсь такої, як пробіжка. Я думаю, Дунай заслуговує подяки і за навіть за ту красу, яку він дає. Тому що справді заді мене, до речі, один з островів, на якому не їздять машини. От там за мостом цей острів було закрито, ізольовано від машин, і кажуть, що там дуже чисте повітря. Хочеться мені перевірити це. А ми зараз будемо трошки ще прогулюватись. Ми вже гарно, смачно перекусили. Сьогодні погодка, дивіться, яка просто класна. Будемо рухатись вперед і до зустрічі! А, друзі, цей ролик, я стою майже на поверхні Дунаю. Ріка Дунай, яка ще спокійно, вона є глибокою, до речі, тут, якщо я не помиляюсь, одне з найглибших місць десь має бути, біля Будапешту. Дивіться, як прекрасно, як тепло. Ще вже жовтень, середина осені. Ось у мене пливе це круїзне судно в лапках. Але збоку біля мене знову ж таки парламент, який ви бачили раніше. І це все, якщо скомбінувати, можна вийти в релакс. Я зараз буду релаксувати. Рекомендую, якщо будете відвідувати Будапешт, спуститися ось тут, біля парламенту. І просто зупинитись, бо тут справді воно ще й колише, коли хвилі підіймаються. І це так, навіть, я скажу, не заспокоює, а вносить знову ж таки в стан гармонії тіла, душі та розуму. Тому відпочивайте, а я йду зараз релаксувати. Ого, як колихає. Супер. Па-па.